вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі всеукраїнський проект «Суспільного. Виборчий округ». Це третій сезон нашого проекту, в якому ми будемо спілкуватися із народними депутатами 9-го скликання про їхню законотворчість та роботу на окрузі. Нагадаю, українці обрали Верховну Раду 9-го скликання 21 липня, а розпочали свою роботу депутати 29 серпня. І сьогодні вперше ми будемо знайомитися із народним депутатом, який представляє у Верховній Раді виборчий округ номер 163, місто Тернопіль. Богданець Андрій Володимирович народився 13 липня 1983 року в СМТ Рокитне Рівненської області. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Працював заступником генерального директора ПрАТ «Птахофабрика Тернопільська». 21 липня 2019 року обраний народним депутатом України 9-го скликання в одномандатному виборчому окрузі номер 163 в місті Тернопіль. Член депутатської фракції політичної партії «Слуга народу», обраний головою підкомітету з питань ціноутворення та розвитку зовнішньоекономічної діяльності в агропромисловому комплексі Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Член української частини Парламентської асамблеї України і Республіки Польща. Доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора. Власне, розпочнемо з ваших обіцянок, які були у вашій передвиборчій програмі, тому що ми, на жаль, не могли з вами поспілкуватися про те, як ви будете їх реалізовувати ще перед виборами, тому що на програму виборчий округ ви до нас не прийшли. Дуже багато роботи було, зустріч з виборцями, так що, вибачайте, всі розмови можна було б вживу послухати, коли я спілкувався з... власне, з виборцями. Ну, давайте подивимося на ваші обіцянки. Аналізує обіцянки народних депутатів портал «Слово і діло». І серед усіх депутатів від Тернопільщини ви пообіцяли найбільше. Я прошу вивести на екран відео із порталу «Слово і діло», де можна подивитися на всі ваші обіцянки і, власне, на відсоток їх виконання. 2%, тобто ми не можемо ще говорити про якусь ефективність, об'єктивність, тому що Рада лише почала працювати, але про те, що ви пообіцяли, є серед цього те, що ви хотіли б, щоб заробітна плата вчителів становила на рівні 4 мінімальних заробітних плат. Власне, 3, перепрошую. Ми бачимо, що це ви обіцяли, і це, власне, ви в процесі реалізації. Скажіть, в принципі, чи можливо, за яких умов таке можливо? І ми порахували, що якщо в проєкті бюджету мінімальна заробітна плата 4723 гривні, це наступного року, то, власне, ця заробітна плата мала би бути 16129 гривень. За яких умов це можливо і коли? Насправді, коли я спілкувався з людьми, ми задавали це питання, і одні люди задали питання, а чому тільки вчителі? У нас є лікарі, які працюють і мають там абсолютно мінімальну зарплатню. В чому справа? Насправді, я вважаю, що не тільки вчителя мали б отримувати гідну зарплатню, мали б взагалі українці жити трішки в інших умовах і на іншому рівні. Але обіцяли лише вчителям. Так, в програмі було записано тільки вчителям, але моя позиція – не тільки вчителям мають жити, отримувати достойну зарплатню. Я погоджуюся, коли і за яких умов, тому що мінімальна заробітна плата піднялася лише на 600 гривень, так, приблизно. Але піднялася. Ну, власне, коли вона зможе бути… Яка заробітна плата вчителя зараз? Як ви вважаєте? Чи я знаєте? Думаю, що на рівні 5-7 тисяч, залежить, хто скільки має начитку. Власне, від 5 до 8, тобто до 16 ще далеко. Ну, ще далеко, але відповідно, звичайно, ми будемо прикладати всі максимум зусиль для того, щоб підняти і вчителям, і медикам, і інженерам. Тобто ви особисто будете вносити якісь поправки, звичайно, до бюджету? Тут не поправки потрібно зрозуміти, що бюджет, він не є безмежним. Тут потрібно запускати економіку цілої країни, щоб мати можливість дійсно платити гідну зарплатню людям, які живуть в Україні. Звісно, це амбітна обіцянка, то коли вона може бути на рівні 16 тисяч заробітна плата вчителя? Ну, я думаю, що це можна було би втілювати, відповідно, якщо ми прогнозуємо, що якби ВВП країни мало би зростати в пропорціях, які зазначені в програмі уряду, то ця зарплатня мала би бути. Я сподіваюся, що за 3-4 роки вона мала би стати. Врахуємо це як обіцянку для порталу. Це не обіцянка. Слово. Я думаю, що це так. Це не обіцянка. В рамках нашого проекту вам мали би поставити запитання мешканці округу. Ми поспілкувалися з тернополянами, вибрали кілька запитань. Давайте їх почуємо.
Що я чекаю? Та чекаю, щоб життя покращилось трошки. Може, для Тернополя що треба зробити? Дороги, щоб були хороші. З транспортом треба проблему вирішувати, бо ви бачите, що твориться. То такий бідний той бюджет, особливо нам, пенсіонерам, то там треба дуже великі зміни в тому бюджеті. Так що, то моя особиста думка за Богданця, я нічого не знаю. Що він собою представляє, де він працював, я не, просто не цікавилася. Ви за нього не голосували? Ні, не голосувала. Ні, я взагалі не голосувала. Ну, заробітні плати можна було б і піднести, так само, як і пенсії. Але це їх не обходить, їх це не цікавить. Все, це є депутати. Зараз чого чекаєте від нової влади? Покращення, покращення в Україні. Щоб люди ті верталися, які є за кордоном до нас в Україну. Тому що всі виїжджають звідси, нічого не міняється. Воно міняється на деякий термін і все. Поки що не бачите покращення? Ні, ніяких. То, що було, так і є. Давайте спробуємо виділити кілька запитань. Це про транспорт, ми повернемося пізніше, ну і, власне, про бюджет, соціальні виплати, таке інше. Розумію, що складно за кілька місяців щось зробити, але проект бюджету вже є, за нього скоро будуть голосувати. Скажіть, на вашу думку, наскільки бюджет 2020, проект бюджету, може відповідати запитам і очікуванням людей, на вашу думку? Ну, так як я представник людей в Верховній Раді, і насправді ми зараз дуже, скажімо, такі баталії йдуть всередині там деяких комітетів, взагалі з урядом про те, що нам потрібно залишити деякі і субвенції, залишити навіть зараз. Насправді є величезна проблема, що уряд хоче забрати паливний податок з міст. Ми зараз і ініціюємо і підписи, і дискутуємо на підкомітетах в бюджетному комітеті. І буде в вівторок зібрання цілого комітету бюджетного, щоб от ці от правки, які ми ініціюємо, щоб залишити. Про це поговоримо пізніше, тому що про це є запитання. Так, але скажіть про те, як ви гадаєте, наскільки відповідає запитам людей? Ну, правильно пані, яка говорила про те, що насправді поки що занадто мало часу для того, аби показати той результат, від якого який люди очікують. Неможливо, що ви це розумієте. Звичайно. Було питання також про транспорт, громадський транспорт. Не випадково ми на це звернули увагу, тому що у своїй передвиборчій програмі ви також обіцяли покращити якість громадського транспорту, я так розумію, у місті Тернополі, тому що від Тернополя ви балотувалися до Верховної Ради. Скажіть, яким чином народний депутат може вплинути на громадський транспорт міста? Ну, яким чином вплинути? Насправді, якщо транспорт є в комунальній власності, він, власне, комунальний, тут треба тільки шукати розуміння в міській раді і, власне, міського голови, і з ним співпрацювати, і, власне, наголошувати на тому, що люди їздять, насправді, в жахливих умовах, і, можливо, можна було би якось покращити ці всі речі. Ну, ви це написали у своїй програмі, звичайно. Тобто ви вже з міським головою про це говорили, адже міська рада зараз запускає проект щодо оновлення транспортної мережі, закупляє автобуси за свій кошт. В принципі, можна було допомогти з державного бюджету, якщо це є у вашій програмі, ви можете пролобіювати. Так, міг би. Будете? Знаєте, намагання те, що я хотів би зробити для міста, вони надзвичайно великі, надзвичайно амбітні. Коли зайшовши в Верховну Раду, ти бачиш все трішки в іншому світлі і розумієш, як відбуваються процеси, ніж тоді, коли ти пересічний громадянин. Насправді, потуги і оце постійно нам потрібно, в нас величезні проблеми, але коли ти заходиш з іншими депутатами, вони кажуть, ви знаєте, і в нас ці проблеми. Ви вже говорили про акциз. Я хочу, щоб ми детальніше зрозуміли, в чому ситуація, тому що саме акцизу стосується питання до вас, вашого політичного опонента на виборах до Верховної Ради влітку. Власне, це Максим Черкашин, який зайняв друге місце після вашого переможного на виборах до Верховної Ради. Він запитує про акциз, він роз'яснить, в чому проблема, і ви скажете, як зараз свої вирішуєте. Давайте почуємо.
Хотів би запитати народного депутата наступне. Завдяки політиці уряду, парламенту і президенту місцеве самоврядування втрачає акциз на паливо. Якщо брати Тернопіль, це 70 мільйонів гривень. Тобто тернополяни не доотримують 70 мільйонів. На жаль, якоїсь альтернативи наповненню на сьогоднішній день немає. Номінально хочуть це зробити з дорожнього фонду, і на Тернопільську область згідно бюджету передбачено 590 мільйонів гривень. Але питання, чи отримує щось з цього Тернопіль? Бо якщо брати досвід співпраці з фондом регіонального розвитку, ми бачимо, що Тернопіль отримує бублик, точніше нуль від бублика. І питання, власне, де взяти ці 70 мільйонів гривень, ви як депутат, як представник Тернополя, чи будете ви лобіювати, щоб ці кошти залишились в громаді, чи якісь були інші джерела наповнення, щоб робились двори, дахи, міжбудинкові приїзди, чи Тернопіль все ж таки залишиться без цих величезних коштів? Ну, то, власне, це майже 70 мільйонів гривень, 68. Точніше 66. Скажіть, як будете працювати над тим, що це все-таки залишився цей акциз, чи, можливо, є інші джерела, як каже Максим, можна знайти фонд регіонального розвитку чи щось інше? От, власне, я попередньо говорив про те, що дійсно ми відстоюємо, що тобто ви бачите, що це проблема? Ну, насправді це проблема, звичайно, ми не даємо ніяких взамін, нема ні субвенції, нічого. Тобто ми забираємо з громади ці кошти, а нічого не віддаємо взамін. Але Максим сказав, що от дахи будувати, насправді акциз, він має йти ціленаправлено на відновлення доріг. Ну, все-таки дороги комунального значення, можливо. Ну, можливо. Але, от, власне, ми говоримо про те, що от, дійсно хочуть забрати паливний акциз і віддати в дорожній фонд. І з дорожнього фонду вже робити фінансування ремонту доріг. Але коли приїжджали, наприклад, перша особа держави, президент, власне, на представлення губернатора, було голови. Таке запитання до нього? Ні, він задав одне питання просто. Скільки взагалі доріг побудовано за рік? І це було відповідь 98 кілометрів. А коштів витрачено, просто, на жаль, не пам'ятаю самої точної цифри. Це ви було про місто, область? Область, про область. Тому правильне використання коштів дуже сумнівне. Тобто, якщо можна було пропустити, що цей акциз, говоримо про близько 70 мільйонів гривень, забирають в дорожній фонд, але потім повертають нам на ремонт доріг комунального значення в місто Тернопіль. Так, скажімо, можна було би? Дивіться, можна було би так сказати, але, знову ж таки, я вважаю, що якщо акцизний податок зібраний з території там заправних станцій, які знаходяться в межах міста, і він логічно він мав би залишатися в громаді, тому що громаді краще видно, де потрібно підлатати, де можна дійсно ціленаправлено перенаправити ті кошти кудись інше. Тобто ви будете відстоювати те, що ми відстоюємо. Я кажу, ми не одні, в нас порядка всі мажоритарники за. Те, щоб акциз залишався не на місцях. Скажіть, ви працюєте в Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Сьогодні на слуху законопроекти про ринок землі. Є кілька законопроектів. Скажіть, яку редакцію будете підтримувати ви? За що ви будете голосувати? Найбільше цікавить це дві позиції – продаж землі іноземцям та 250 тисяч гектарів в одні руки. Ці дві позиції, чи вони прийняті для вас? Ні, вони не будуть. Відкрию маленький секрет, все-таки ми постійно дискутуємо на цю тему. Ринок землі, звичайно, він, моя думка, має бути відкрита. Прописані декілька запобіжників. Перший запобіжник. В ринку учасники купівлі землі мають бути допущені тільки ті компанії, які працюють в аграрному секторі не менше 3 років. Так, ми це все читали. Я вас питаю про 250 тисяч гектарів в одні руки і іноземці. Дайте договорю. Іноземці допущені не будуть. Поки що. Поки що, звичайно. Тобто поки що те, що через 4 роки можуть купувати іноземці, це нічого страшного. В нас є час. Я вважаю, дивіться, ми говоримо для того, аби запитання. Ми маємо запустити економіку. Власними силами ми можемо її запустити?
чи ми маємо шукати інвестиції? Вам, напевно, видніше. Ні, ну, от, власне, от, якщо ми говоримо, от, дискутуємо на цю тему, нам потрібно заводити інвестиції. Ні одна держава світу не запустилася тільки тоді, коли вони брали, залучали інвестиції. Той самий Сінгапур, в дуже багато всяких технічних новшеств там заходили Штати. Надзвичайно багато. Добре, я вас почула, Корея, тобто, що це прийнятно, Таїланд, це правильно. Китай. Тобто ми залучаємо іноземні інвестиції для того, щоб зайшли кошти і працювали на нас. Добре, ця позиція ми почули. 250 тисяч гектарів в одні руки. Змінюємо так само, як і взагалі в нас зараз дискусія, щоб ми, можливо, навіть і 20 тисяч просто в одні руки брали. Нема жодних проблем. А чи знаєте ви, скільки тисяч гектарів землі в Тернопільській області? Ріллі, власне. Пашко мені відповість. 960. Тобто, якщо ми поділимо 960 тисяч гектарів на, навіть на 200, тобто це в нас 5-6 людей можуть мати всі землі сільськогосподарського призначення в нашій області. Тобто це нормально. Ну, не думаю, що, по-перше, я не можу вам сказати, чи це нормально, чи ні. Але якщо ви це підтримуєте. Тобто ви будете голосувати, якщо це буде в редакції 200 тисяч гектарів в одні руки, тобто ви за це будете голосувати. Ну, але ж ви розумієте, що, наприклад, ви ж не побачили там далі, що в межах області буде 5%, а в межах ОТЕ 35%. Тобто, якщо ми зараз будемо говорити тобто про є те, запобіжники. Якщо ми будемо що говорити про те, що там буде скуповувати там 3 чи 5 олігархи прийдуть і скуплять цю землю, цього не можна, тому що є запобіжники. Там були, ми спочатку робили там 10%, але порахували, що це буде також забагато, тому ми зменшили там зараз дискусія між 5% і 7% від території області. Розумію. І так само в ОТГ, в одні руки, так само ми ставимо запобіжник 35% по дякую, ОТГ. Дякую, ми вас почули. Скажіть, чи отримуєте ви зараз звернення, як народний депутат, від депутатів міської ради та обласної так. ради? Давайте ми подивимося на одне із звернень депутатів Тернопільської міської ради, які вони як проголосували 25 жовтня цього року на сесії. 25 жовтня на сесії Тернопільської міської ради депутати проголосували за звернення до голови Верховної Ради, Кабміну та усіх народних депутатів, що представляють Тернопільську область. У зверненні йдеться про те, що подані до Верховної Ради законопроекти містять деякі норми, що спричинятимуть втрати ресурсів місцевих бюджетів без відповідного компенсаторного механізму. Також однією із важливих проблем бюджету Тернопільської міської територіальної громади 2020 року є незабезпечення галузі охорони здоров'я в програмі медичних державних гарантій. Так, на перший квартал 2020 року громаді доведена медична субвенція в сумі 43,5 мільйона гривень. Місячний фонд оплати праці працівників медичної галузі з врахуванням росту заробітної плати в 2020 році на 13,2% складатиме 17 мільйонів гривень. Тобто потреба в коштах лише на оплату праці в першому кварталі 2020 року становитиме 51 мільйон гривень. Аналогічна ситуація складається щодо незабезпеченості закладів освіти освітньою субвенцією. Для забезпечення мінімальної потреби закладів освіти у заробітній платі педагогічним працівникам у 2020 році додатково необхідно 35,8 мільйона гривень. Таку ситуацію ми спостерігаємо щороку, що не вистачає і в області, і в міст субвенції на оплату заробітної плати бюджетникам. Скажіть, чи можливо дофінансувати, чи ви розумієте, з кимось радилися про механізм дофінансування, чи, власне, оскільки в нас є ОТГ, оскільки є міська територіальна громада, то, власне, це їхня відповідальність? Ніхто не буде полишений один на один з проблемами, і люди, звичайно, будуть отримувати свої кошти за свою роботу. Тому що кожна робота, кожна праця, вона є важливою і не можуть, звичайно, не отримувати, не доотримувати. Чи як. Звичайно, будуть знайдені кошти. Так ми отримали країну в такому плачевному стані. Так. Ми це розуміємо. І так ми не можемо одним там щелчком зробити, знайти гроші і підняти за 2 місяці всім зарплатню так, як їм хочеться. На жаль. Ми це бачимо тенденцію. І люди мають розуміти, що тільки спільними зусиллями, спільною працею ми можемо досягнути реально того економічного зросту, про який ми всі говоримо, який ми всі очікуємо.
Дякую, ми вас почули. Ще одне звернення, яке до вас мало б надійти, це від депутатів обласної ради, яке вони приймали 2 жовтня цього року. Це з приводу формули Штайнмаєра. Власне, депутати одноголосно проголосували за те, що вони її не підтримують, що вони проти розведення військ та цієї формули. Ви були учасником бойових дій на сході України. Ви розумієте ситуацію, ви розумієте, так до чого може призвести власне і цей особливий статус, і відсутність як будь-яких дій щодо налагодження мирного врегулювання цієї ситуації на сході України. Тож ваше відношення до формули Штайнмаєра та розведення військ. Ну, насправді дуже дискусійне питання, і звичайно, нам би хотілося з перемогою там дійти там, куди там ми коли були на сході і розмовляли про те, що де ми хотіли пити там чай, і що ми дійдемо куди до логова супротивника. Але насправді за цих 5 років загинуло більше 10 тисяч людей, наших молодих хлопців, і які мали би працювати, жити, створювати сім'ї, родити дітей і так далі, і так далі. Говорити про те, що ми зможемо перемогти от своєю зараз потугою, ну, не знаю, хто це говорить. Я просто знаю статистику, допустимо, просто суху статистику, що там взяти, допустимо, навіть ті самі танки, то якщо в нас там 970 танків, то в нашого одвічного ворога більше 10 тисяч танків. Якщо взяти, допустимо, що в нас літаків зареєстровано 300 з чимось, яких не літає там тільки 70%, то нашого ворога більше 8 тисяч четвертого покоління, яким є тільки в деяких самих-самих передових країнах світу. І власне, говорити про формула те, що Штайнмаєра і розведення військ. Ну, от, власне, тому говорити про те, що ми будемо боротися. Так, ми боремося, але давайте ми будемо боротися на, в тій площині, де щоб не втрачати наших людей. А, власне, залучати іноземних партнерів для того, щоб впливали на рішення нашого ворога відступити, віддати наші території. Тимчасово окуповані території – це наша одвічна територія. Крим – це Україна. Території, окуповані Донбасу і Луганську, ну, власне, але голосувати за особливий статус ви будете? Дивіться, так само, знаєте, це настільки от, питання таке дуже щепетильне. Його потрібно дуже чітко про те, щоб просто зараз проголосувати статус – однозначно ні. Але про те, що якщо ми будемо говорити, що ми контролюємо повністю територію, відновлюємо контроль над нашим кордоном, і тоді, коли ми бачимо, що ми дійсно контролюємо процес, ми можемо говорити про це. А зараз просто сказати, от ми зараз голосуємо, ні, однозначно ні. Але якщо всі ці норми, які, про які говорив президент, будуть дотримані, всі ці правила, то і ця формула буде включена в закон про особливий статус, то ви проголосуєте. Якщо всі норми будуть дотримані, виведення військ, якщо ми будемо контролювати свої території. Ну а чому ні? Окей. Ми це хотіли почути. Давайте повернемося ще до питань нашого округу, місцевих. Одне з проблемних питань міста Тернополя. Давайте ми перше подивимося на відео, чому проблема, і запитаємо депутата, чи може якимось чином допомогти в її вирішенні. Гаївський міст є частиною траси міжнародного значення. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, Гаївський міст використовується переважно транзитним транспортом, який становить 90% від усього транспортного потоку. Зараз міст перебуває в аварійному стані відповідно до результатів обстеження, що проводилися там впродовж 2016-2019 років. Експерти виявили суттєве руйнування бетону у нижній частині балок та корозію робочої арматури. І, за відповідною класифікацією,
класифікацією визначено стан шляхопроводу непрацездатний. Під мостом проходить залізнична колія, якою пересуваються як пасажирські, так і вантажні поїзди, які перевозять хімічні речовини та нафтопродукти. Аби не допустити виникнення будь-яких техногенних ситуацій, міська рада вирішила обмежити там рух транспорту та демонтувати частину мосту. Тернопільська міська рада виготовила проектно-кошторисну документацію. На ремонт необхідно понад 205 мільйонів гривень. Частину коштів на першочергові роботи виділила з місцевого бюджету, однак повної суми нема. Ми знаємо, що міський голова неодноразово звертався ще до попередньої влади, до Кабміну, до народних депутатів, можливо, вже і до вас також зверталися з цією проблемою, адже траса міжнародного значення проходить через цей міст, незважаючи на те, що, в принципі, міст на території міста. Скажіть, чи може держава якимось чином допомогти, і чи ви шукаєте шляхи, щоб його відремонтувати? Чи ви їздили, чи ви бачили, яка ситуація на цьому мості? Звичайно, я ж живу в Тернополі, я прекрасно бачив, що відбувається там. Прекрасно знаю цю проблему, і я постійно її висвітлюю. І також ми шукаємо кошти, і дай Бог, щоб все вийшло. Ми дійсно це питання протягнули, щоб на наступний рік виділилися кошти на його ремонт. Тому що, ну, це так само, щоб ви розуміли. Я розумію, які були дані обіцянки. Я прекрасно їх пам'ятаю. Я прекрасно розумію, що я як тернополянин, для мене важливо, щоб моє місто було одних із самих гарних. Я знаю там величезні проблеми по колектору, я знаю які величезні проблеми по Львівському мосту, я знаю проблеми по тому самому нашому Тернопільському ставі. І я постійно про це наголошую, і тільки є можливість десь зустрітися з людьми, які можуть попливати на виділення коштів, я постійно про це нагадую. І не тільки я, і мої колеги, вони всі говорять про одне, що давайте, нам треба це зробити. Тобто це мають бути цільові кошти, це фонд регіонального розвитку, якісь інші проекти? Неважливо, де вони будуть. Ці кошти. Головне, щоб вони були виділені, що вони з того самого дорожнього фонду будуть виділені, чи вони будуть на ДФРР будуть виділені і потім перенаправлені. Ви з міським головою вже про це говорили? Ми постійно про це говоримо, звичайно. Ну, тобто, зустрілися, переговорили і будемо, є можливість виділити, там не постійно ж треба говорити. Зустрілися, переговорили, я говорю, так, так, ми про це знаємо. Віталіч, я розумію, про що розмова. Справа він готовий, каже, ми готові співфінансувати, тому що це спільна проблема. Я розумію, що це спільна проблема. У нас є ще одне запитання від Юлії Ковальчук. Давайте почуємо. Наскільки доцільно в нашій країні змінювати Конституцію, зокрема, наділяти президента додатковими повноваженнями впливати на НАБУ і ДБР, а також створювати нові регулятори та призначати їхніх членів? Як вплине право законодавчої ініціативи народу на законодавство в Україні? Чи не перетвориться законодавчий процес на хаос і спам, враховуючи досвід подання петицій? Власне, ми співпрацюємо з Центр.UA в підготовці цієї програми та інших проєктів на Суспільному. Йдеться про те, про зміни до Конституції, якщо не помиляюся, це законопроект номер 1014 про дещо розширення повноважень президента. Чи був він вже на порядку денному, чи знаєте ви, про що йдеться і чи будете голосувати? Я, насправді, прихильник того, щоб законодавча влада була абсолютно одною структурою, а виконавча влада зовсім іншою структурою. І не було того, щоб одна мала вплив на інший. І коли ми говоримо про те, що там більші повноваження, зменшення повноважень, треба робити запобіжники, щоб, наприклад, той самий народний депутат розумів про те, що на нього не буде ніякого іншого впливу, крім як народ. Для мене, я хочу, щоб, як і весь народ, щоб, наприклад, були прозорі вибори, були прозорий конкурс, і не потрібно там призначати своїх людей. Потрібно те, щоб, наприклад, суспільство бачило, що насправді ця людина не є заангажованою. Насправді, що ця людина має ту компетенцію, і вона буде чесною в виконанні своїх професійних обов'язків. Дякую. Тому для мене це, от, власне, це перше
І останнє запитання було від Юлії право законодавчої ініціативи від людей. Раніше йшлося про це, що люди можуть ініціювати закони. Ми маємо, в принципі, петиції, які можуть стати законами, якщо не беруть певну кількість голосів. Ну, от питає Юля, чи не буде хаосу, якщо ми ще люди, які не мають досвіду законодавчої діяльності, будуть ініціювати закони і таке інше. Ну, я думаю, що там має бути запобіжник. Якщо дійсно набирається петиція, набере певну кількість голосів, то вона має право на життя. І ми можемо подивитися, що дійсно це... Тобто ми маємо петиції. Йдеться про законодавчу ініціативу, що громадяни, зібравшись, можуть мати право законодавчої ініціативи і вносити якийсь законопроект на розгляд Верховної Ради. Ну, якщо люди хочуть, хай вносять, я не маю нічого проти. Тільки розуміти, що цей закон дійсно буде правильний для суспільства і що він не буде суперечити іншим законам. Я вам дуже дякую за розмову. Власне, скажу, що Андрій Богданець поки що єдиний, хто погодився взяти участь у нашій програмі. Додам, що минулої каденції лише кілька депутатів до нас прийшли, тому що з незрозумілих причин не відгукнулося, можливо, боялися, можливо, не хотіли, можливо, там були інші запобіжники, але ми цілком відкриті. Ми дякуємо вам за відкритість, тому що цінуємо кожного чиновника, кожного депутата, який погоджується до нас прийти і без жодних узгоджень, запитань, попереджень і таке інше, готові відповісти на будь-які наші запитання і на запитання мешканців округу в даному випадку. Це була програма «Виборчий округ». Побачимося, можливо, наступного тижня, якщо народний депутат погодиться до нас прийти.